Параграф 4. історичний час люди віддавна міряють час за допомогою календарів і годинників. Бажання лічити час свідчить про його цінність, чому люди цінують час, адже його не можна взяти в руки, не можна спожити, здобути і нагромадити, продати чи купити. Ми його не бачимо, тільки відчуваємо. Однак відчуття річ непевна. Недаремно в одних ситуаціях людям здається, що часу бракує, тоді як в інших час для них минає надто повільно. Цінність часу в тому, що він минає безвідносно до нашої волі, але ми вимірюємо ним власне життя. Будучи тільки засобом виміру того, що з нами відбувається, час у нашій уяві може текти повільно або швидко. Його нам може не вистачати, бо ми поспішаємо. Або навпаки, коли нічого значимого для нас не відбувається, може здатися, що час зупинився. Стверджуючи, що весело провели час, ми маємо на увазі події, які викликали в нас приємні емоції. А коли для нас час проминув безслідно, то говоримо, що з нами нічого не трапилося. А люди цінують час через те, що не можна повернутись у минуле, щоб у ньому змінити щось на власну користь. Цінуючи час, люди прагнуть ним володіти. Що означає володіти часом. Володіти часом означає керувати ним і використовувати його. Керувати часом можна за умови, що ми будемо планувати свої дії. Спланувати означає попередньо розписати справи на день, місяць, рік, тобто розмістити їх у бажаній для себе хронологічній послідовності. Наприклад, землероб мусив точно спланувати, коли йому сіяти і коли збирати. Зокрема, моркву і петрушку сіють ранньої весни, картоплю пізніше у квітні-травні, озиму пшеницю восени. Важливі також погодні умови, звідси потреба в календарі. Для жителів міст час іще щільніший. Працівнику важливо знати, у котрій годині починається і закінчується його робочий день, Подорожуючому, якої години, хвилини вирушає корабель, літак, потяг, продавцеві, коли день, година прибуде замовлений ним товар. Тому люди винайшли годинники. За допомогою календарів і годинників люди можуть розумно з користю використовувати час свого життя. Але вдало планувати майбутнє, перебуваючи в сьогоденні нелегко. Для цього потрібно постійно черпати в минулому все новий життєвий досвід, знання про те, що може відбутися судячи з минулих подій, та як правильно чинити в життєвих ситуаціях, подібні до яких траплялися колись. Щоб обдумати минуле, доведеться розглядати події, враховуючи їх хронологію. Хронологію людської діяльності називають історичним часом. Розпочинається історія в час виникнення людини з дати народження і триватиме, перетікаючи з минулого в майбутнє, допоки існує людство житиме людина. Історичний час умовно зображають як односпрямовану з минулого в майбутнє шкалу, лінію розбиту на проміжки, декади, місяці, роки, століття, тисячоліття і ери. Масштаб шкалювання вибір одиниць виміру часу, залежить від того про діяльність кого окремої людини, народу чи якоїсь іншої групи людей, усього людства ми хочемо дізнатися. Не завжди легко встановити хронологічну послідовність подій. Людина може не пам'ятати дати важливої для себе події. У книзі або усні розповіді історична подія теж може бути не датована. Якась варта уваги подія може датуватися від невідомої нам точки відліку за іншим літочисленням. Визначити точний час подій ученім допомагає історична хронологія, наука, що вивчає придумані людьми способи обчислення часу, створені народами правила літочислення та календарі. Історії різних людей починаються з різних дат. Відлік свого історичного часу народи теж починали неоднаково. Наприклад, давні римляни вели літочислення від року заснування свого міста Рима, євреї віддати створення світу. Мусульмани обрали для себе початком історії час, коли засновник ісламу, пророк Мухаммад, перебрався з Мекки до іншого міста у Медину. Більш ніж тисячу років тому християни Європи, проєктуючи часову шкалу, обрали як точку відліку на ній рік народження Ісуса Христа. Того року розпочалася, на думку християн, нова ера в історії людства, через односпрямованість часу відлік років до нашої ери відбувається у зворотному порядку. Народи в основі культури, як і християнство, як в українців, послуговуються цим літочисленням донині. Шкала часу. Як уявити собі час, якщо він всеосяжний і неперервний? Як побачити, що подій поза часом не існує, як зрозуміти, що і час не мислиме без подій, як показати, що для нас час протікає в одному напрямку від початку до кінця існування людини нашого існування. Пошуки відповіді на ці запитання привели до думки про так звану шкалу часу, Ще кажуть, лінію стрічку часу. Така шкала чимось нагадує винайдену ще привісними людьми стрілу. І її вістря спрямоване в майбутнє, а оперення губиться в далекому минулому. На древко цієї стріли рівномірно нанесено позначки це тисячоліття, які розбиті на століття, а століття на роки. У межах років можна також виділяти місяці, дні та години. Кожного дня у житті людей щось трапляється. Відбуваються якісь зміни. Важливі для себе зміни можна позначити, знайшовши за датою місце такої події на шкалі часу. Час тече з минулого в майбутнє. Тож на шкалі всі часові позначки від першого року нашої ери розміщено позростаючи зліва направо. Спочатку перше тисячоліття, тоді друге третє, спочатку перше століття, далі друге третє аж до 21 першого. Натомість усі часові відтинки до нашої ери позначені на шкалі у зворотному порядку. Перед першим роком нашої ери був перший рік до нашої ери, а сотий рік до нашої ери був на 100 річних відтинків далі вліво. Ще далі вліво був 200 рік до нашої ери, ще далі 300 і так далі. Зверни увагу на те, що роки на цій шкалі позначають. Звичними для нас арабськими цифрами 1, 10, 23, а століття та тисячоліття римськими. Кожне століття та тисячоліття нашої ери починається з першого року. Перше, сто перша, 301, тисячі, 2001, а закінчується сотим або тисячним роком. Перше століття це роки з першого по сотий, друге зі стои по двохсоте. 15 століття з 1401 по 1500, 20 століття з 1901 по 2000. Натомість століття до нашої ери починається із сотень, а тисячоліття з тисяч. Наприклад, Перше століття до нашої ери це роки від сотого до I, 15 століття від. 1500 до 1401, 23 від 2300 до 2201-го. Коли та навіщо люди створили інструменти вимірювання часу? А люди почали вимірювати час, намагаючись врахувати, передбачити та опанувати процеси змін. А важко сказати, коли, і неможливо встановити, хто першим зрозумів, як можна вимірювати потік часу. Уже давні мисливці та рибалки користувалися для вимірювання часу тим, що існують природні явища, які періодично повторюються: зміни дня і ночі, зміни місячних фаз, пір року, які є наслідками обертання землі навколо осі та її обертання навколо сонця. Рівномірність обертів дозволяє лічити час добами місяцями роками. Для вимірювання часу в межах названих одиниць люди винайшли спеціальні інструменти, годинник та календар. Потребу в цих інструментах зумовлюють відносини між людьми. Люди мірюють час, щоб домовитися про ті або інші спільні дії, наприклад. Про зустріч, про початок і завершення робочого дня, про початок якихось робіт або святкування тощо. Найдавнішими годинниками вважають гномони, спеціально виготовлені кам'яні стовпи, тінь від яких показує час. Вимірювання часу за допомогою гномона, тим точніше, чим він вищий. Один з найбільших гномонів, який дійшов до нас, є Обеліск, зведений у Єгипті за наказом фараона Тутмоса III. 47 метрів Друге століття до нашої ери. Сьогодні цей Обеліск знаходиться у Римі. Перші календарі винайшли давні мисливці та рибалки, які проживали за межами тропіків. Вони зауважили, що пори року пов'язані з висотою сонця над горизонтом та його розміщенням відносно зірок. Сам термін календар європейці успадкували від давніх римлян римляни називали календами перший день кожного місяця, і у першому столітті до нашої ери вічний диктатор Риму Гай Юлі Цезарь провів календарну реформу. Новий рік почали відраховувати з 1 січня. Окремі місяці тривали 30, а інші 31 день. Рік було поділено на чверті, квартали з'явилися високосні, довші на день роки. Цим календарем європейці послуговуються і сьогодні. Єдину зміну в нього було внесено за розпорядженням папи римського Григорія 13 у XVI столітті. Григоріанський календар ліквідував десятиденний сув весняного рівнодення, який накопичився через недостатню точність юліанського календаря. Однак чимало християн, православного віросповідання, зокрема й в Україні, продовжують визначати релігійні свята за старим стилем на 13 днів пізніше, ніж католики.